Запустили, але ненадовго. Ескалатор надземки на Слобожанському проспекті знову ремонтують. Цього разу через вандалів, які потрощили скло. Женю, я живу на лівому березі, інколи користуюся цим ескалатором, тож розумію, як тепер незручно. Особливо пенсіонерам, людям із валізами та матусям із візочками. А що про це думають дніпряни? Своїм обуренням вони поділилися з нашим кореспондентом Андрієм Замковим. Він не лише вислухав жителів, а й знайшов відповіді на головні запитання. Коли полагодять ескалатор? Та чи знайшли винних? Дивіться. Мінімум двічі на день надземним переходом користується Олена. Зранку відводить дитину до садка, потім по справах, а ввечері знову береться за візочок. Каже, з ескалатором було хоч і некомфортно спускатися, проте легше, ніж слизькими сходами. Живу я на той стороні, в садик мені сюди. Мені ілі обходити по сонячному, ілі спускати коляску. Він не працює кожну зиму. Кожну зиму, а не на зиму його закривають. І зараз скористатись ескалатором жінка теж не може. Невідомі побили скло на одному з ескалаторів буквально через 3 дні після того, як його відремонтували. Зараз підйомник знову зупинили. Прибирати уламки скла та вичищати його з-під двигуна ескалатора вже взялися підрядники. День вичищати, потім треба заказати от цю частину конструкції, що у нас в Дніпрі і в області нігде не робиться. Спіймати вандалів на гарячому охорона, що чергувала у надземці, не встигла. Кажуть, усе сталося рано вранці. Зайшли, розтрощили досить міцне скло і втекли. Були повреждені там механізми, поручень, який приводить привод цього ескалатора. Ремонт займе десь днів 10. Діями хуліганів обурені жителі Лівобережжя, яким доведеться ще мінімум тиждень долати десятки сходинок, аби перейти на інший бік. Звісно, тяжело, особливо зимою зараз, особливо пожилим. Ну а як справлятися? Якщо треба ходити, так будемо ходити, а куди ж по воздуху ж не полетиш. Я можу сказати, що правоохоронні органи повинні працювати. Це обов'язково потрібно зробити і як можна швидше. У мерії вже надіслали заяву до поліції. Зараз вандалів розшукують. Андрій Замковий, Євген Дрозд. Деталі.